Бібліофест 2 у Тернополі розпочали урочисто парадом казкових героїв. На театральному майдані діти у найрізноманітніших костюмах. Тут і лісова мавка, і снігова королева, і навіть граф Дракула. Старші школярі готували костюми самостійно. Молодшим допомагали батьки та шкільний колектив. Це лісова мавка, вона живе в лісі, в озері. В неї дуже довге волосся. Я Соня, сніжна королева. Мені цей образ дуже подобається, бо я дуже любила і читала цю казку. І мене там саме більше приложила сніжна королева. І я знаю, і я в цьому образі сьогодні. Граф Дракула. Фантастика дуже подобається. Фантастичний якийсь образ, нереальний такий. Мета літературного фестивалю, кажуть організатори, пропаганда української книги та заохочення юних тернополян до читання і відвідування бібліотек. Активно підтримує і залюбки бере участь у проведенні таких фестивалів відомий казкар Сашко Лірник. Цьогоріч улюбленець дітей уже вдруге приймає у Тернополі парад казкових героїв. Насправді це засіб виживання української нації. Тому що якщо втратити оцих дітей, втратити в сенсі там культурному, так, то виросте покоління безбаченків, яке і держава зруйнується, і все. Тому всі зусилля треба нам, те, що ми робимо, мабуть, ми більше робимо, як всякі там Міністерство культури і вся держава, от тільки за рахунок того, що діти читають книжки. І я вдячний Тернополю, що тут є такі люди, що це розуміють і підтримують, і таке свято можуть подарувати і нам, і дітям. Упродовж фестивалю учасникам та гостям запропонують чимало цікавого – презентації книжкових виставок, авторські читання, творчі зустрічі з місцевими поетами та письменниками. Однією з несподіванок цьогорічного бібліофесту стане книга «Велетень. Казки з дивокраю», яка має отримати сертифікат як національний рекорд України.